Добрий вечір. Я депутат міської ради Печериця Володимир Георгійович. Я сьогодні на Павленківській площі в зв'язку з тим, що збирається партії. Зараз вона СДП була, партія простих людей, відкликання депутатів Луценка і Поліщука. Що я можу сказати за цих депутатів? Дуже порядні люди. Я в комісії не один, вже майже 2 роки з Луценком Сергієм Павловичем в регламентній комісії. Жодних нарікань, все він робив так, як потрібно для мешканців Полтави. Виїжджали неодноразовими на виїзні засідання. Це і тюрма по ремонту даху. Це ми виїжджали ось на Павленківську по школі, вечірній школі, щоб якось зохранити або щось на цьому місці збудувати, щоб допомогти нашим атовцям чи з квартирами, чи що. Це ми будемо все добиватися. Неодноразово він мене приглашав, запрошував на виїзні комісії на Воронина, хоч це не мій депутатський округ. Я скажу те, що з ким тоді працювати? З ким працювати, якщо ми будемо обирати людей, які і опорні пункти піднімали, він за свої кошти об'їжджав, ви ж знаєте всі буквально ночами, вечорами. І якщо ми обиратимемо таких депутатів, то пробачте, з ким ми будемо тоді, хто людям буде допомагати полтавцям. Ільченко Людмила, я житель селища Вороніна, саме того округу, від якого балотувався наш депутат міської ради Луценко Сергій, з яким я тісно співпрацюю зараз в тому плані, що часто пишу до нього звернення. І він ніколи не відмовляє людям. За допомогою саме Луценка у нас зроблено асфальтове покриття на Вороніна. Там були дуже великі випадки. Я живу на провулку, і там люди вже 50 років чекали дороги. Там була ґрунтовка, калюжі, вибоїни. Ходити особливо в міжсезоння неможливо було. І саме завдяки допомозі Сергія Павловича, до якого я звернулася як до депутата міської ради з письмовим зверненням за підписом наших жителів, було зараз настелено із асфальтових відходів жорстке покриття. Люди дуже задоволені. До нього можна звернутися в будь-який час. Він не встановлює часи прийому. Його не треба шукати, як я шукала попереднього депутата, коли у нас були проблеми з транспортом. Саме завдяки Сергію Павловичу у нас проблеми з транспортом. Для цього заходу я, як депутат міської ради, як людина, яку відкликають, взагалі не знав. Мене ніхто не попереджав, ніхто не запрошував. Я узнав від своїх колишніх однопартійців лише вчора вечора. Тому я вирішив зустрітися з людьми. Я не буду відсиджуватися десь і чекати, що буде. Я депутат міської ради, попередньо був депутатом районної ради, третю вже каденцію, маю досвід роботи, маю свій певний авторитет. І мені хотілося б сказати, дійсно, це неприємна ситуація, коли тебе намагаються відкликати. Я розумію, є закон і є процедура відкликання. І я б не заперечував би, якщо громада міста Полтави скаже, що депутат Луценко погано працює, і згідно тих законів України, це про статус депутатів місцевих рад, місцеве самоврядування, мене відкликають, немає ніяких питань. Але що ми наразі бачимо? Збори проводяться інкогніто. Я зайшов у залу, я жодної людини свого виборчого округу не бачив. Я депутат, який обирався від самого великого округу. Червоний шлях, Вороніна, Рогізна і частина Подолу. 7,5 тисяч виборців. Майже більше цих людей я знаю. Ці люди до мене кожного дня звертаються з тою чи іншою проблемою. Я людям завжди допомагаю. Мій будинок, мої двері завжди відкриті для цих людей. Я єдиний депутат, за яким закріплений ще один округ, це в Київському районі. 6-й, це безпосередньо, де ми знайомимося. І коли мені вчора ввечері розпочали дзвонити деякі мої знайомі, говорити, що по місту поширюють плітки, як би я корупціонер, отримав якісь гроші, якісь ще певні заохочення, я був шокований. Навіщо це робиться? От хочете людину відкликати? Запросіть її.
вимагайте, щоб депутат прозвітував. Я звітував у цьому році, я завжди був відкритим. Як голова депутатської комісії, я постійно проводжу депутатські комісії. До речі, жодної депутатської комісії я не пропустив. 27 депутатських комісій було проведено під моїм головуванням. Проведено 4 робочих наради. Жодної сесії я не пропустив. Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, я щомісяця проводжу прийом громадян. Але ніколи не намагаюся це робити в той період, коли це потрібно. Я людям завжди говорю, є проблема, давайте її будемо вирішувати. Я зустрічаюся з людьми у місті. І мені дуже неприємно, коли людина, яка хоче зайти на моє місце, а зараз інакше як рейдерський захват, я інакше це не назову, інакше як рейдерський захват депутатського мандата. Розумієте, я хотів би сказати, посвідчення депутата, воно невеличке. Це посвідчення, яке я тримаю у власній кишені, це не моє власне посвідчення, це посвідчення мого виборчого округу, який дозволяє вирішувати чи інші питання. За мене голосували виборці. Зараз у залі знаходиться дуже багато людей. Я з людьми зустрічався попередньо от на вулиці, запитував питання, чому ви сюди йдете? Люди пояснили, що ми йдемо сюди, повинен якби Каплін прийти, що повинен Шамота виступати. Я говорю, а ви чули про те, що будуть відкликати Луценка Сергія Павловича? Які до нього є питання? Люди взагалі не знають, хто це такий. Я не розумію, як можна людину відкликаючи, не знаючи, що ця людина зробила. Я підготував сьогодні звіт. У мене було обмаль часу, я запросив представників засобів масової інформації. Я підготував звіт. Зі мною погодилися прийти декілька моїх депутатів колеги. Сентября 17, где-то 50-17-55, Дом культуры ПТМЗ, трубомеханического завода. Я здесь в поле нахожусь, вижу Александра Шамота здесь. Происходит регистрация, но я не отвлекаю, потому что идет процесс как раз. Вот. Александр Сергеевич, можете что-то сказать? Сегодня происходит первое в истории города Полтавы собрание по поводу отзыва депутатов. Депутаты были избраны от партии простых людей, сейчас уже СДП, нарушили партийную дисциплину, предали тех избирателей, которые их выдвигали, которые их поддерживали, которые голосовали за них, предали те принципы, которые мы декларировали на выборах. Соответственно, мы сейчас приняли решение о выборах. Сегодня первый этап этого процесса. Правда, что Сергей Каплин будет? Такой слух я слышал. Возможно, да? Интересно. Вот такая вот ситуация. Еще раз время я акцентирую внимание, чтобы мы с вами понимали. 17:54. Но я не прощаюсь, я здесь останусь до конца. Я в першу чергу вважаю, що дане зібрання є нелегальним, неправочинним і примусовим до людей. Мешканці навіть не знають, чому вони сюди прийшли. Я тільки що двох бабусь зустрів, вони кажуть, зараз нас пригласили, бо Каплін приїде. Каплін не приїде, Каплін не буде. Це була провокація. Друга людина.
людина там зателефонувала, сказала, що тільки буде відкликане Поліщука, не буде, тільки відкликають ціни. Мешканці до мене запитають, ми нам казали, тобто самопоміч, яка прийшла зараз, вона каже, нам казали, що тільки буде Поліщука. Зараз подивився Олександр Шамота, положив і за мене, і за Поліщука положив бюлет. Вони заповняють. Деякі, взагалі, деякі мешканці зовсім не розуміють, що тут відбувається. Тобто правочинність першочергово хто буде вирішувати долю депутатів, це мешканці, які вибрали. Я, наприклад, знаю, що мешканці Левади зовсім не знають, що їхнього депутата будуть зараз відкликати. Мешканці мікрорайону Алмазного зовсім не знають, що депутат, який допоміг багато домів, відремонтував, способствував до ремонту, не знає, що буде відкликати. А деякі депутати і наші активісти з партії СДП, вони також не хочуть голосувати проти. Але їм сказали, якщо не проголосуєте, буде вам догана. Тобто вони голосують. Я не хочу розголошувати це ім'я, але є порядні депутати і активісти в партії СДП. Вони, на жаль, бояться казати і називати свої функції депутата, не певні функції, а основні функції депутата. І коли це не подобається партії, що це замало за партію. Фракція СДП. СДП. Ні, є фракція СДП. Каплін немає фракції. Ну, це смішно чути від людини, яка десь місяць тому назад при всіх партійців заявляла, що ми працюємо півтори роки. Він голова комісії, яка підтверджує громадські формування, які знаходяться в Вінницькому районі у всій Полтаві. Дуже велику роботу проводить. Просто сумлінна людина, добропорядочна. Я просто я в шокі просто, що я не могла не прийти, тому що це, не знаю, взагалі. Людина дуже порядна і дуже велику роботу Ну, дане в нас скликання являється людей, по-перше, люди, багато людей, які прийшли сюди, зараз навіть не розуміють, що саме відбувається. Вони знають, що якісь відкликання, деякі депутати знають, деякі мешканці, які прийшли сюди, вони думають, що зараз прийде Сергій Миколаївич Капліна. Капліна зараз, як ми бачимо, немає. Можливо, він приїде, але сьогодні бачимо в сесійній залі від сесії, він там. Деякі прийшли мешканці, які не знають, а чому Поліщука, а чому у центру. А деякі мешканці просто прийшли, які просив там деякі депутати, папа, мама, брат, сестра, вони прийшли. Також зафіксовано багато, якщо знаєте, зафіксовано багато порушень. Якщо ви знімали, тобто перше, це голосуєте, перепишете паспорт без паспортних даних. Друге, це вказане люди, які записують, вони вказують без подваж. Наприклад, за Поліщука тільки що одна людина проголосувала в списку проти Поліщука. Це дане порушення, всі порушення зафіксовані. Треті приходять, голосують сірокомі паспорти. Взагалі четверті зовсім без паспортів. Багато порушень. Я не знаю, як це правочинно чи не правочинно. Звичайно, якщо далі буде хід даному мероприятті, звичайно, я як депутат і як людина буду захищати свої права в відповідних станціях. Так.
Мошамотов Олександр навіть не може спілкувати, чому саме я мене відкликають. Перше, я відвідував всі депутатські прийоми, але крім двох прийомів, це був останній прийом, який в мене вже виключили з партії лав партії. В мене немає зараз доступу до приймальні. І третє, я за хворобою. Я не присутствував на двох прийомах за два роки. Хочу зазначити, що в партії СДП є багато депутатів, які за два роки не були жодного разу. Це також є позначено в журналі, який записано. Це будуть депутати Ленінської районної ради, Подільської районної ради, Шевченківської районної, Київської ради. Депутати пропускають свої комісії. Це бюджетні комісії. Також Олександр Сергійович пропускав свої комісії. Я за два роки пропустив дві комісії також і за хвороби. Жодної сесії не пропустив. Але крім того, я повністю виконую свої обов'язки як депутат міської ради. По-перше, згідно закону України про місцеве самоврядування, є можливість відкликання депутатів, ті, які через певні причини порушують свої передвиборчі партійні обіцянки. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб розпочати таку процедуру вперше у Полтаві. Я вважаю, що подібна процедура є абсолютно корисною. Всі ви бачили ті скандальні рішення, які приймалися міською радою на протязі останнього року. Всі ви бачили, до чого призводять ці рішення. Всі ви бачите, до чого вони можуть призвести. Тому сьогодні Соціал-демократична партія стала ініціатором такого заходу, такого законного заходу, який прописаний в законі про місцеве самоврядування і в законі про статус депутатів місцевих рад. Відповідно, ми маємо абсолютно повне право, як громада міста Полтава, як люди, які обирали депутатів міської ради, приймати рішення про початок процедури відкупу. Я підкреслюю, сьогодні ми з вами лише починаємо процедуру відкупу. Сама процедура відкупу складається з декількох частин. Перше – це збори громади, на них повинно бути присутні не менше 300 чоловік. Сьогодні ми вже маємо, за даними реєстрації, більше 345. Ми чекаємо зараз на остату, стосовно того, яка кількість є зареєстрована в залі, для того, щоб ми могли розпочати наші з вами збори. Я абсолютно впевнений в тому, що тут є як прихильники цього рішення, так і противники цього рішення. Єдине, про що я хотів би сказати з вами і наголосити на чому, це на тому, що ми з вами повинні бути толерантні один до одного. Я впевнений в тому, що кожен з вас має свою думку, ви маєте на це право. Більше того, я хочу сказати, що сьогоднішнє рішення, воно є не остаточне. На протязі 20 днів після того, як ми проведемо з вами збори, приймемо рішення про початок процедури відкликання, ми повинні будемо з вами зібрати 1726 підписів за кожного депутата. Я абсолютно відкритий для того, щоб кожен з депутатів сьогодні тут виступив. Це їх право. Я не буду їм цього забороняти. Якщо вони зареєстровані, якщо вони мають мандат у встановленому законному порядку, будь ласка, виступайте. Тому, шановні друзі, я вас закликаю до порядку. Я вас закликаю до того, щоб ми з вами чітко, лаконічно висловлювали свої думки і не перетворювали це в базар. Тому прошу вас, я знаю, що сьогодні там були спроби вже дестабілізувати ситуацію. До мене доходили чутки про те, що певні депутатські групи в міській раді, до яких ці депутати, яких ми сьогодні будемо відкликати, не мають відношення, але бояться цієї процедури, тому що наступними за цією процедурою можуть бути вони, і вони усіляко будуть перешкоджати цьому процесу. Проте я хочу вас попросити, давайте будемо толерантними, спокійними, висловлюваннями, проведемо швидко і лаконічно ці наші збори. Отже, зараз я хочу попросити секретаря оголосити дані стосовно реєстрації. Вікторія Дмитрівна, у мене, будь ласка, попросіть Сергія Євгеновича, щоб він чітко сказав цифру зареєстрованих в залі людей. Я нагадую, що кожен з вас отримав ось такий мандат для голосування. Велике прохання його тримати з собою під час голосування. Голосуємо ми з вами простим підняттям рук для того, щоб чітко порахувати.
Зараз чекаємо на дані реєстрації і ми з вами починаємо. В залі зареєстровано 397 делегатів, членів громади. Значить, відповідно, я пропоную починати наші з вами збори для того, щоб прийняти рішення по відклику двох депутатів, обраних від СДП. Кількість зареєстрованих осіб та що вимагає стаття 38 закону України про статус депутатів місцевих рад, наголошую на тому, що збори є правомочними. Відповідно, 300 осіб зібрані і ми можемо розпочинати. Значить, для того, щоб нам провести ці збори, нам потрібно буде затвердити головуючого збору, секретаря та лічильну комісію. За пропозицією організаційного комітету, головуючим на зборах пропонується обрати Шамот Олександра Сергійовича, секретарем Тетяну Захлистун, лічильну комісію в кількості 6 чоловік: Кислов, Грузда, Блоха, Христа Васинявська та Гніденко Сіняк. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Голосуємо мандатами. Хто за? Хто проти? Прошу опустити руки. Утримались? Скільки проти? Утримались? Рішення приймається одноголосно. 397 за. Значить, для того, щоб прошу приступити лічильну комісію до виконання своїх зобов'язань. Я нагадую, у нас 2 поверхи, 4 ніші для того, щоб люди могли розташуватися. Відповідно, прошу лічильну комісію приступити до голосування і для контролю за голосуванням. Для того, щоб нам провести збори лаконічно і швидко, я пропоную наступний регламент. Виступи по питаннях порядку денного 2 хвилини. Надання слова проводиться за попереднім записом у письмовій формі, поданої до секретаріату. Кількість виступаючих по одному питанню не більше 5 чоловік. Усі пропозиції та зауваження подаються в письмовій формі до секретаріату зборів. Голосування виконується за допомогою мандатів, які були роздані під час реєстрації. Голосування буде проходити за принципом простої більшості від кількості зареєстрованих осіб. І у разі грубого порушення регламенту виступаючі або учасники зборів залишають за собою право закінчити обговорення та перейти до голосування. Хто за такий регламент зборів, прошу голосувати. Підняття мандатів. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається. За уточненою інформацією, за даними реєстрації, у нас з'явилося на зборах, зареєструвалося 400 осіб. Відповідно, нам з вами потрібно провести перше зібрання щодо початку процедури відклику по депутату міської ради, обраному від Соціал-демократичної партії простих людей, тоді ще Луценко Сергій Павлович. Наше зібрання буде розбите на 2 частини. Перше зібрання, як того вимагає закон, ми проводимо по відклику і обговоренню відклику Луценка Сергія Павловича. І друге зібрання ми проводимо з вами по відклику і обговоренню безпосередньо вже Поліщука Дениса Володимировича. Відповідно, починаємо з Луценка Сергія Павловича. Для того, щоб нам прийняти таке рішення, я пропоную затвердити наступний порядок денний. Говорю зразу, порядок денний сформований згідно законодавства, згідно вимог закону, того, що вимагає від нас закон для проведення і початку процедури. Нічого від себе ми не додаємо. Перше, зміст звернення виборців про відклик депутата міської ради Луценка Сергія Павловича та його обговорення. Друге, прийняття рішення про внесення пропозицій щодо відкликання депутата Луценка Сергія Павловича. Третє, про персональний склад ініціативної групи. Четверте, про офіційного представника ініціативної групи. І п'яте, про затвердження форми підписного листа. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Підняття мандату. Лічильну комісію прошу приступити до підрахунку. Хто за, прошу опустити. Хто проти, утримались,
Рішення приймається одноголосно. 400 за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Відповідно, перше питання порядку денного в нас з вами, яке вимагає від нас закон, це зміст звернення виборців про відповідь депутатів, депутата місцевої ради Луценка Сергія Павловича та його обговорення. Від себе, як голова міської організації, як голова фракції Полтавській міській раді Соціал-демократичної партії, хотів би сказати наступне. Для мене було принципово, щоб фракція Соціал-демократичної партії проявила єдність і працювала всі 5 років, які відведено в цій міській раді, в єдності і абсолютно без будь-яких втрат. Проте, на жаль, для деяких депутатів це не стало головним принципом. Я розумію, нам будуть тут сьогодні дуже багато розказувати про те, що депутати мають і можуть робити, і роблять, і вони заслуговують на те, щоб працювати, але я хотів би задати кожному з вас запитання перше. Хто висував цих кандидатів? Хто цих людей підтримував у депутати? Партійна організація, яка брала на себе відповідальність за кожного з них. Відповідно, ми в першу чергу, як партія, несемо цю відповідальність. Отже, сьогодні ми стали ініціатором проведення цих зборів для того, щоб почати процедуру відклику. Відповідно, я хотів би зараз зачитати текст пропозиції для того, щоб ми його обговорили і затвердили. Відповідно, депутати Полтавської міської ради висували з міської організації політичної партії, партії простих людей Сергія Капліна, зараз СДП, та обирали з нами, виборцями, для реалізації програми партії, яка ставила собі за мету боротьбу з корупцією, яка панувала в місті. Усі кандидати присягали простим людям, нам, виборцям, не зраджувати принципи, за які ми їх обирали. Проте, для депутата Луценка принцип особистої вигоди став вирішальним під час голосування в міській раді, а саме за відставку першого заступника міського голови Михайла Шевченка, під час якого Луценко Сергій Павлович, супереч інтересам громади, не підтримав дане рішення про відставку. Крім того, у порушення статті 10 закону України про статус депутатів місцевих рад, Луценко Сергій Павлович не вивчав належним чином громадську думку та потреби територіальної громади, не інформував виборців про роботу міської ради. Раз на півріччя втратив зв'язок з партією, яка його висувала та не виконує її програму. Відтак, ми, виборці міста Полтава, вважаємо неприйнятним таку поведінку депутата та зраду принципів, через які його обирали люди. Просимо підтримати нас, виборців, прагнення очистити ряди депутатів Полтавської міської ради від зрадників інтересів простих людей та відкликати депутата Полтавської міської ради Луценка Сергія Павловича за народною ініціативою. Текст звернення. Є пропозиція проголосувати. Хто за цю пропозицію? Прошу піднімати руку. Хто за? Хто проти? Проти. Будь ласка, лічильна комісія, рахуйте. Проти. Утримались. Я нагадую, ми з вами прийняли регламент зборів, на яких в письмовій формі запропонували звертатися. Зараз це вже йде порушення нашого регламенту. Відповідно, прошу переходити до другого питання порядку денного. Шановна громада, зараз ми голосуємо. Сергій Павлович, вийдіть, будь ласка, до мікрофона і виступіть. Дайте слово. Будь ласка, так. Так, може, не надо слово. Просто я, якщо в кого є бажання про виступити, я наголосив на початку зборів. Будь ласка, підходите в секретаріат, записуйтесь і виступаєте. 2 хвилини регламент, будь ласка. Добрий вечір, шановні полтавці. Зараз ви вже підняли руку про відкликання депутата Полтавської міської ради Луценка Сергія Павловича. Але ви знаєте, я із більшістю людей, але багатьма людьми, які ще спілкувався, задавав питання. То скажіть, будь ласка, вийдете на ці збори, що ви від них чекаєте? Одні говорили, повинен приїхати народний депутат Каплін, інші не знали чому. Багатьох зустрів знайомих, дійсно, своїх гарних знайомих. Я задав питання, ви хочете відкликати мене? А що, ви відкликати будете? Ні. Я зустрів лише декілька. Ну, по суті, по суті. Значить, мені хотілося б, як депутату Полтавської міської ради, перед тим, як ви проголосуєте про моє відкликання, декілька сказати слів. Я, як депутат Полтавської міської ради, діє згідно закону України про статус депутатів місцевих рад. Я голова профільної регламентної комісії. Я провів 27 депутатських комісій. 5 нарад провів з різних питань.
Я працюю на своєму виборчому окрузі. У мене, до речі, як у депутата міської ради, два виборчих округа. Це 37-й, де я обирався, Червоний шлях, Вороніна, Равізна і частина Подолу. А також у Київському районі, 6-й округ, який знаходиться тут поруч. Всі прийоми громадян, згідно закону України, я проводив у приймальні Капліна. Лише в мене було декілька пропусків по поважним причинам, тому що я у цей період просто-напросто знаходився на засіданні депутатської комісії. І, повірте, або попереджав, що мене не буде, або хтось був на моєму місці. Жодного разу депутатської сесії я не пропустив. Усі звернення. Я ніколи, я вже третю каденцію депутат. Дві попередні каденції – це Ленінська районна рада, зараз я депутат Полтавської міської ради. Ви знаєте, я ніколи не був статистом. Не був ніколи тієї людини, якщо людина дзвонить, я не запитував, з якого ви округу, це не мій округ. Люди зверталися з тих чи інших питань. Так, дійсно, не завжди все вдавалося, але завжди вислуховував і не чекав, коли мій наступний буде прийом. От тут багато в залі знаходиться людей, які до мене теж зверталися, яким я допомагав. От, ви знаєте, це ваше право відкликати мене як депутата чи не відкликати. Посвідчення, яке знаходиться в цьому кармані, ну, повірте на слово, воно невеликої ваги. Зрозумієте, я вам це чесно скажу. Але це посвідчення мого виборчого округу, на якому проживає 7,5 тисяч виборців. Люди голосували. Ви знаєте, людей можна одурити один раз, ставши депутатом, можна інколи і другий раз. Але три рази людей не одуриш. Ви знаєте, дійсно, наша партія знаходиться в опозиції. І не завжди. От, ішла міська рада на зустріч, не завжди. Але ви знаєте, інколи потрібно людину вислухати, допомогти. І я завжди це робив, я завжди був відкритим. Я завжди представників засобів масової інформації запрошував до себе додому. Будь ласка, дивіться, у мене два котла. Один газовий, другий на дрова. Я як депутат міської ради веду домашнє господарство. Мене можна побачити і завтра скрізь. 25 років я проводжу... Будь ласка, регламент. Я проводжу чемпіонати Подільського району з футболу. Тут багато моїх виконавців знаходиться. От, і я завжди роботу свою робив чесно. Стосовно те, що зараз говорить Олександр Сергійович, що я не звітував перед громадою, ну він знає прекрасно, що як депутат я повинен звітувати раз у рік. І ми всі депутати від нашої партії звітували разом у шахово-шашечному клубі, це було у січні місяці, в тому числі і Поліщук. Тому мені дико зараз чути, якщо говорять, що я не звітував. Те, що я проголосував, не проголосував за той проєкт рішення, проти відставки першого заступника міського голови Шевченка Михайла Володимировича, я хочу сказати наступне. Це те, що саме головне. Значить, у нас у фракції, як депутатів міської ради... Пас, я прошу вибачення. Є регламент. Я вам дав 5 хвилин. Питання більше всього поїдеться, щоб я дав на нього відповідь. Значить, напередодні сесії, ми розглянули всі депутати в приймальні Капліна 3,5 години усі питання стосовно ті, які виносились на сесію. 83 питання, а тут стоять галочки, плюсики і мінусики. Відставки і недовіри першого заступника не було взагалі. Я цього проєкту рішення і всі депутати, ми його не бачили, його не було ні зранку. От, і те, що вийшов Олександр Сергійович озвучив, і коли я його побачив, воно було юридично невірно підготовлено. Там 6 юридичних помилок, які в будь-якому би випадку міський голова не підписав би його. Сріпас, і людину можна називати злочинцем лише по рішенню сесії. Супер. Я дякую вам за виступ, Сергій. Я дякую вам за виступ. Ну, я хотів би стосовно того, що депутати підтримали чи не підтримали. 19 депутатів підтримали це рішення і вважали його абсолютно... 18 абсолютно законним. Один депутат не підтримав. Відповідно, я пропоную перейти до розгляду питання другого порядку денного. Я надам слово обов'язково Людмила Леонідовна, зараз будемо обговорювати. Значить, щодо питання прийняття рішення про внесення пропозицій щодо відклику депутата Полтавської міської ради
Сергія Луценка. Якщо є бажаючі виступити, будь ласка, в письмовій формі подаються заявки. Якщо ні, то переходимо до голосування. Людмила Леонідовна попросила слова, голова ОСН Шилівський, будь ласка. Іщенка Людмила Анатольевна, будь ласка. Регламент, будь ласка, закінчуйте. Все, я закінчу. Більшість проголосувала за Сергія. І саме партія Капліна завдяки Сергію Луценку набрала проценти і зайшла в міську раду. Саме із-за того, щоб балотуватися Сергію Луценку, якого знає. Людмила, дякую. Валерій Прядко, наступний записаний. Будь ласка. Звучало у двох попередніх виступаючих прізвище одної людини, завдяки яким і я, і мої колеги, і Сергій Павлович, в тому числі, стали депутатами. І це правда, що люди голосували на 99% за нашого лідера, за людину, яка двічі виграла виборчий округ, в тому числі і в Подільському районі міста Полтави, і в Явицькому, те, що Шилівка говорила представник, завдяки Капліну.
І от, шановна пані, ви ж говорили, що Капліна у центрах, да, перекривали дорогу, не давали робити те, що вам не потрібно було дати, що хотіла міськапувати. Так ключове слово Капліна у центрах. А у центрах зрадив і пішов від Капліна сам. Він проголосував за рішення партії, да, де пострадали наші хлопці. Він проголосував за рішення, яке прийнято цієї меншості в міській раді, нам, Свободою, Самопоміччю і дякую рідному місту, що голосували проти Михайла Шевченка, він не проголосував. І ще багато рішень, які також на його совісті. А щодо виборців, тут зібралися, щодо нас, які тут зібралися більше, ніж достатньо людей, щоб виконати норму закону і прийняти рішення, які ми вам пропонуємо. Я теж ініціатор, я теж живу в Полтаві, я теж голосую за це. І я голосував за Соціал-демократичну партію і представників для того, щоб була єдина фракція. І вона на кінець-то, за 5 років боротьби Капліна з Мамаєм, все-таки змінила щось в цьому місці. У центру проти цього, я не підтримую його. Я буду вас агітувати, все-таки підтримати наше питання і нашу пропозицію про відзив депутата міської ради Луценка Сергія Павловича. Дякую. Руслан Кисельов, будь ласка, останній п'ятий виступаючий. Переходимо до голосування. Добрый вечер всем собравшимся. Я хотел бы первым делом напомнить то, что здесь пришли седые люди, а не просто каких-то людей, которых сюда за ухо притянули. Никого сюда не заводили. Я не буду рассказывать за котлы и все остальные. Я в Ленинском районе руководил фракцией 4 года. Есть у меня кто-то за спиной делал то, что не надо было делать, этих людей просто надо вычеркивать. Человек шел с партией, с конкретными депутатами, с определенными замыслами туда. Если человек за спиной просто голосует втихаря, просто голосует не за то, что решается на фракции, своим голосованием просто перечеркивает кучу работы людей, то этим людям здесь делать нечего. И еще хочу напомнить, то, что мы сделаем сегодня, это будет прецедентом и в городе Полтаве, и в других городах. У нас человек, который вышел в депутат, считает, что это место занято, и взял туда, и туда уйти не может. И мы им сегодня просто поможем уйти, и пусть их место кто-то другой займет и делает свою работу. А если человек в глаза говорит, что я ошибся, нажал не ту кнопочку, и потом все это выясняется, пусть идет дома сам и использует у себя дома. Спасибо большое. Шановні друзі, я прошу вибачення. Я роблю перше і останнє виключення. Ми з вами проголосували регламент 5 виступаючих. Голова ОСН Вороніна, замголови Олесія Вороніна, ОСН Вороніна, Сергієва Марія Анатоліївна. Правильно? Будь ласка. 2 хвилини регламент. Добре, дякую. Я представляю посіла Вороніна, замголови. Як ви всі знаєте, Луценко Сергій Павлович проживає у нас на нашому посілі. По поводу роботи я скажу так. Одну із наших мешканців, вибачаюсь, я не помню, про ваше ім'я, отчество, зовут. Ви всі присвоїли заслуги, які були зроблені на поселці. Перевозчик, дороги, Вячеславу Павловичу. Хоча, скажімо так, засипав він вам тільки одну вулицю Полярною, да? Правильно, наскільки я знаю. Останні всі цим вопросом займалася у нас голова Лариса Геннадьевна, і я вместе з ним. Сергій Павлович, я прошу прощення. Ну, людина виступає, ви забираєте її час згідно регламенту. Понимаєте, ми не на дорожній покриття. Ви зараз його не знаєте, то не говорите. Ми розравнювали дорогу. А не так, як ви засипали, що у вас може бути кто-то стоять. Я розказую. А що ж ти розказуєш? Шановні друзі, я нагадую, що згідно регламенту, який ми з вами прийняли, головуючий має право перервати виступаючих, якщо вони грубо порушують. Я прошу вибачення, але давайте так домовимось. Якщо один виступає, то інші стоїть мовчки. Ви кожен маєте право записатися і виступити. Будь ласка, 30 секунд закінчуйте. Хорошо, закінчуємо. Скільки ми працюємо вже второй год, виходить, з селищним комітетом, такої допомоги? И взаимодействие в наших вопросах от Сергея Павловича ни разу не было. Вот его работа.
шановні друзі, я дякую шість виступаючих, згідно регламенту, ми вичерпали норму. Від себе я хотів би сказати, ми можемо, людина може будувати церкви, людина може лікувати людей, але якщо людина при цьому вбиває, то він також порушник закону. Саме тому я хочу вам сказати про наступне. Так, дійсно, за Сергія Павловича проголосувала певна кількість людей на його виборчому окрузі. Але давайте не забувати, чи став би він депутатом, якщо б за партію простих людей на той момент не проголосували люди на окрузі, людина, яка не пройшла, наприклад, Анатолія Вертилєцького, або на окрузі Ігоря Кислова, який також працював. Як коли всі 42 кандидати в депутати, коли лідер партії Сергій Каплін працював на те, щоб ви довірили їм своє право представляти тут і зараз розповідати про те, що мене обрала громада, що я маю право тільки тому, що мене обрала громада, та вибачте, вас обирало все місто, не тільки ваш округ. Так, дійсно, на окрузі ви отримали більшу кількість голосів, але обирала партію і голосувала за партію більша частина міста. І я нагадаю, це більше 8 тисяч чоловік. Тому сьогодні я вношу пропозицію про... Прошу приготуватися лічильну комісію про прийняття рішення про внесення пропозицій щодо відклику депутата Полтавської міської ради Сергія Луценка. Прошу голосувати мандатами. Хто за? Проти? Нема. Один проти. Ну чого ж один? Де? Раз, два, три, три, чотири. Я, так мандат підніміть, я проти. У нас мандати є. І не двома руками, Оксана Михайлівна, однією голосують. Раз, раз. Представники БПП, депутати, голосують проти. Два, три. Депутати Ленінської ради, чотири. Хто ще? П'ять, шість. Хто? Сім. Сім проти. Утримались? Один. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Утрималися? Шість, сім. Сім утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання у порядку денного. Наступне питання порядку денного технічне. Про персональний склад ініціативної групи, яка буде займатися збором підписів депутата. Зараз, згідно закону, я повинен зачитати перелік прізвищ депутатів, які, кандидатів, які... які надали заяви, які надали ксерокопії паспортів, як це вимагає закон, які готові розпочати процедуру збору підписів за відклик. Відповідно, Бабенко, Блоха, Богодісти, Будко, Леонід, Будко Людмила, Васильєв, Вертилєцький, Вінніченко, Вусик Людмила, Вусик Сергій, Гніденко Микола, Горачанина Ніна, Гриня Анатолій, Гриня Олександр, Груздат Дмитро, Доронкіна Ольга, Дудник Вадим, Дудник Лариса, Дудник Тетяна, Єліванова Ольга, Єфімова Ольга, Захистун Тетяна, Збрицька Олена, Звягольська Ніна, Золотоябко Віра, Іванов Олександр, Кислов Ігор, Кіракасян Віталій, Кисельов Руслан, Кисельов Катерина, Кривошапка Олександр, Кричинський Євген, Мазничко Любов, Кртичан Єгор, Макієнко Володимир, Наказний Дмитро, Панін Ігор, Пірвак Микола, Просяник Зінаїда, Прядко Валерія, Селенко Катерина, Самсонова Лідія, Соколова Анна, Сутягін Олександр, Ульянченко Ігор, Христа Васинявська, Вікторія Хребко, Людмила Цвіткова, Сергій Цвіткова, Тамара Чирікова, Зоріна Олена, Чуприна Катерина, Шамота Олександр, Шейн Марина, Ямщиков Віктор, Яроменко Інна. Згідно списку 55 чоловік, згідно закону, необхідно мінімально 50. Тобто заяви всі зібрані, заяви знаходяться в президії, ксерокопія паспортів також є. Відповідно, пропоную проголосувати за склад, персональний склад ініціативної групи. Прошу голосувати мандатами. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка. Хто проти? Проти. Проти – нуль. Утримались – нуль. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це про обрання офіційного представника ініціативної групи, людина, яка безпосередньо буде займатися подачею документів до територіальної виборчої комісії, координувати роботу збору підписів і всю цю роботу. За пропозицією організаційного комітету пропонуємо обрати офіційним представником Кисельова Олександра Сергійовича, який надав усі документи, заяву, ксерокопію паспортів для того, щоб зайняти цю посаду. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Опускаємо. Хто проти? Утримались. Рішення приймається
одноголосно. Останнє питання першого з нами з вами зібрання про затвердження форми підписного листа. Відповідно, підписний лист згідно закону має містити певну кількість інформації. Це дата проведення зборів сьогоднішня, відповідно, підписи зібрані у місті Полтава, відповідно, територію, де вони збираються, назва ради депутатів, які його відкликають, Полтавська міська, прізвище, ім'я, по батькові депутата, якого відкликають, дату набуття ним повноважень, суб'єкт висування, це Соціал-демократична партія, та прізвище, ім'я, по батьку, члени ініціативної групи, які збирають підписи на даному листі. Також людина, яка підписує підписний лист, надає своє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, відомості про громадянство, серію номер паспорта громадянина, адресу місця проживання, дату підписання та ставить підпис. Пропоную затвердити підписний лист в такому вигляді. Наголошую ще раз, що це вимога закону, ми лише повинні проголосувати за це. Хто за таке рішення? Прошу підняти руку. Хто за? Хто проти? Утримались? Нуль. Нуль проти. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного нашого з вами зібрання. Я нагадую, що у нас згідно процедури ми повинні провести двоє зборів, відповідно двоє протоколів по витку двох депутатів. Відповідно пропоную регламент в тій же самій формі і залишити. Хто пропозиції, зауваження, хто за? Залишаємо регламент в тому ж самому вигляді, в якому є проти. Утримувалось, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити наступний порядок денний. Перше, зміст звернення виборців про відкликання депутата міської ради Поліщука Дениса Володимировича та його обговорення. Друге, прийняття рішення про внесення пропозицій щодо відкликання депутата Поліщука Дениса Володимировича. Третє, про персональний склад ініціативної групи по відклику по збору підписів. Четверте, про офіційного представника ініціативної групи. Про затвердження форми підписного листа. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Денис Владимирович, ви запишіться, будь ласка, я надам слово, я ж, будь ласка, от листочок, от вам ручка. Все є, в нас ж абсолютно все відкрито. І прозоро, безумовно. Значить, відповідно, я хотів би окремо сказати від себе, потім зачитаю лист, текст звернення стосовно Дениса Поліщука. Ну, шановні друзі, я як в історії з Луценко, я хочу сказати про наступне. Висувають депутатів в партії, голосують частково за партії, частково за депутатів. Ну, давайте ж будемо відвертими, багато з вас, хто тут голосував більше за всього, я тут признаю це, і за мене, як за кандидата в мера міста, голосували не за мене, а більше за Сергія Капліна, який поручився за мене, який поручився за кожних людей, які сидять тут в залі і є депутатами, яких обрали, а може, якогось не обрали. Дуже багато людей, які працювали на те, щоб ми всі, члени депутати від СДП стали депутатами, а це 19 чоловік, я нагадаю, у різних радах міста Полтави. І відповідно, коли один депутат вважає, що він головніший за всіх інших, і вважає, що тільки завдяки роботі його на його окрузі партія взагалі набрала прохідний бар'єр і зайшла в міську раду, ну він глибоко, на моє переконання, помиляється. Валерій Григорович сьогодні чітко сказав, працювали і працює вся абсолютна партія. Ми абсолютно відкриті, приймальні як працювали, так і працюють. Кожен депутат веде, намагається вести прийом, дійсно по деяким є питання. Але ніхто не може нас звинувачувати в тому, що ми не ведемо своєї діяльності. І Сергій Каплін, перш за все, як лідер партії, як людина, яка обрана від цього округу, робить все для того, щоб ви довіряли перш за все йому. Так воно і є. Тому сьогодні перше питання порядку денного, ми повинні з вами затвердити зміст звернення виборців про відклик депутата міської ради Дениса Поліщука. Я його зачитаю.
пропоную обговорити. Записуємось, нагадую, запис на виступи. 5 виступаючих, 2 хвилини регламенту. Депутат Полтавської міської ради, висунути місцевою організацією політичної партії, партія простих людей, соціал-демократична партія, та обирали з нами виборцями для реалізації програми партії, яка ставила собі за мету боротьбу з корупцією, яка панувала в місті. Усі кандидати присягали простим людям, нам, виборцям, не зраджувати принципи, за які ми їх обирали. Депутат Поліщук принцип особистої вигоди став вирішальним під час голосування в міській раді, а саме за надання дозволу на будівництво по вулиці Соборності 27, всупереч інтересам громади, що в подальшому призвело до масових заворушень. Крім того, порушення закону України про статус депутатів місцевих рад Поліщук належним чином не виконує громадянську, не вивчає громадянську думку та потреби територіальної громади, не інформує виборців про роботу міської ради раз на півріччя, втратив зв'язок з партійною організацією, яка його висувала, та не виконує її програму, та не виправдав довіру виборців. Відтак, ми, виборці міста Полтава, вважаємо неприйнятним таку поведінку депутата та зраду принципів, через які його обирали люди. Просимо підтримати нас, виборців, у прагненні очистити ряди депутатів Полтавської міської ради від зрадників інтересів простих людей та відкликати депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука з народної ініціативи. Переходимо до обговорення. Записалась на виступи Денис Володимирович Поліщук. Будь ласка, ваше слово. Доброго дня, мешканці міста Полтава, доброго дня, колеги, доброго дня, депутати. Дякую. Олександр Сергійович казав про перше, про АРПА. Всім хочу ще раз пояснити мою позицію і позицію фракції СДП по голосуванню про АРПА. Олександр Сергійович не все розповідає. Фракція СДП, це все знає, це знає Самопоміч, це знає Свобода, але не знає мешканці. Фракція СДП в першому читанні голосувала за АРФУ. За АРФУ голосувала. Подивіться, будь ласка, регламент. Подивіться, будь ласка, голосування, поіменне голосування. Фракція СДП голосувала за АРФУ. Чому? Ну, тому що ми, як фракція, до кінця не розуміли, що саме буде, що саме виноситься на цього голосування. Я беру цей удар також на себе, також я, як депутат від фракції СДП, голосував також за цю АРФУ. Олександр Сергійович голосував. Голосував Сіняк, голосував Луценко, голосував Мартинюк. Ми всі голосували. На другій сесії голосування було депутата від Свободи Ємчуков виніс пропозицію відокремити це питання від загального питання, якому було 49 питань, земельних питань. Нагадаю, я є депутатом з комісії неземельної. Архітектури, будівництво, транспорт. Взагалі, на фракції, перед сесією не повідомлялось, яке це буде питання. Ємчуков, депутат міської ради від Свободи, виніс пропозицію відокремити це питання АРФУ від загального питання. Я, як і фракція СДП, голосували проти цієї АРФУ. Для тих мешканців, які до кінця не розуміють, чому так вийшло. Друге, на рахунок того, що я не звітуюсь, ну це не смітниця. Всі ми знаємо, ну може не всі, але всі депутати від СДП, від Свободи, від Самопомічі, всі депутати знають, як я звітуюсь. Я звітуюсь в неділю по 2-3 рази я можу у двори, мене приглашають. Я звітуюся, раз на рік звітувався перед фракцією. Перед людьми на Леваді, від району Левади, які мене вибрали. Я побачу, як ви, соціал-демократи, вийдете з палатки на Леваду. Я подивлюся, як прийдуть люди. Може ви очікували, що я зберу людей, але я міг зібрати людей, які голосували за мене, за соціал-демократичну партію, але знають мене як депутата від Левади. На Леваді 4 округи. 4 міські округи, вони знають, що депутат від Левади – це Поліщук. Далі. Що він робить? Президент Порошенко, так? Порошенко.
Денис Федорович, будь ласка, регламент. Дякую. У мене не так багато виступів. Кожна людина, коли до мене зверталася, я жодного разу їй не відмовив. Кожне питання, це не стосувалося, чи мешканець від Левади, чи Половків, чи Микрена Алмазного, до мене зверталися. Я особисто виїжджав, перевіряв кожний хід роботи, кожне виконання, кожну проблему виконання. Коли це питання стосувалося, наприклад, газове питання, поламалася, наприклад, газова труба, я це питання вирубив. Тисячі мешканців були лишені без газу. Потім ми разом з депутатами від СДП ініціювали цю зустріч. Так було? Було. На комісії ЖКХ ми ініціювали зустріч. Після цієї зустрічі було відновлення газопостачання. Можна багато казати. Про утренники, які проводили, про десятки кришки були відремонтовані, десятки під'їздів, які були ремонтовані, доріг. Все це ремонтувалося моєю справою. Я сюди прийшов працювати як депутат, я буду тут працювати як депутат. А якщо деякі депутати хочуть по трубам пройти сюди, хай, їм дорога туди. Мені не разом з ними, мені разом з СДП. Якщо ці люди будуть поганці з нами, то я не буду. Я це зразу сказав, що я не буду працювати з тою людиною, яка навіть 8% бар'єра не приготувала. Але він казав... Денис Вадимович, будь ласка, регламент. Я кажу, будь ласка. Я не привів зараз з собою людей, щоб мене захищав, але я міг це зробити. Я прийшов сам. Подивіться це на тих людей, які будуть голосувати проти мене. Проти людини, як депутат працює. Як депутат працює кожен день, навіть сьогодні на Новому окрузі, на Подолі, Кукови 27Б встановили мусорні баки, заасфальтували. Люди, шість домів зараз можуть винести сміття. Це сьогодні буде. Денис Володимирович, я прошу прощення, регламент, ви перебираєте. Денис Володимирович, я буду змушений перейти до голосування. Є люди, які записали. 30 секунд, будь ласка. Хочу підтримати. Я знаю, депутатами з ДСДП є певні, хороші, добрі люди, які не хочуть голосувати зараз проти мене. Але я вас розумію і розумію. І розумію. Ви можете звертатися до мене, незалежно від того, як ви проголосуєте, я буду вам, як і далі, допомагати. Бо до мене є такі поняття, як дружба, як відносини. А немає такого поняття, як предательство. Дякую. Наступний, будь ласка, первак Микола Михайлович. Я лише хотів би додати одну репліку, поки піднімається Микола Михайлович. Ну, Денис Володимирович, вас, звісно, знають зараз як депутата, але коли ви обирались, ви не були депутатами, про вас як депутата взагалі ніхто нічого не знав. Знали про Сергія Миколаївича Капліна, завдяки якої, підтримки якого ви всі стали тут депутатами. Ми всі стали депутатами, Денис Володимирович. Дякую. Я вас вислухав. Я набрала в місті 8%. Я набрав саме більше голосів від всіх депутатів. Я вам нагадаю, в Ленінському районі СДП набрало 13%. 13%. Будь ласка, Микола Михайлович, ваш. Шановні колеги, шановні друзі, присутні в цьому залі. Знаєте, що Денис такого віку, як у мене діти. Тяжко говорити, звісно, але ви знаєте, що вперше я з ним зустрівся, він звернувся до мене, до депутата обласної ради, питання, тому що була проблема і були відключені від газопостачання, він туди вже сказав, 9 будинків. І ця проблематика була з січня місяця, по квітень і так далі. Я включився в цю проблему, виніс це питання на комісію обласної ради по ЖКХ будівництва транспорту зв'язку, на якій був присутній Денис. Ми розглянули це питання, і якщо вникнути, щоб у вас часу до 2 хвилини мало, зрозуміло стало, що ця проблематика не тільки в Полтавській області, це проблематика нашої України. Тому що Полтавагаз, керівник Полтавагаз каже, ви знаєте, що мої комунікації від труби – це тільки до вентиля, який ходить їм, а все остальне – це не моє, ніхто не знає. Начальник ЖК номер 2 із 9-8 будинків, це його було, говорить слідуюче,
що у мене в розцінках по утриманню цих комунікацій, цих трубопроводів немає. І тому колізія виникла. І я попросив їх одного, що другого, як керівника Полтавагаза і ЖК номер 2, попросив слідуючи, давайте, кажу, поступимо по джентльменськи. Я беру на себе зобов'язання. Спільно з керівниками цих поважних структур відпрацюємо ту нормативну базу, де ці є прогалини, і винесу це питання на сесію обласної ради, підтримку потримати, щоб направити до Міністерства регіонального розвитку, щоб направити до Верховної Ради, і щоб ці зміни до нормативної бази були внесені. Що я хочу сказати? Я на останній сесії виконав це зобов'язання міста. Мене підтримували депутати обласної ради. Не підтримала радикальна партія, і так як це було в кінці винесено, дуже багато депутатів не було присутніх в залі. Я думаю, що на слідуючій сесії, яка буде в жовтні місяці, це питання буде вирішено. Ну, суть справи не в тому. Ви знаєте, я сам тільки це не проголосував, набираю номер Дениса. Думаю, так, все ж до нього люди зверталися, він повинен зустрітися з цими виборцями. Я розпечатку зробив, хто ж не проголосував, хто голосував проти, щоб він доніс до цих людей і сказав, подивіться склад депутатів обласної ради, як веде себе, тут не заангажованості політичної не повинно бути, це біда і горе. Я кажу, те, що горе в нас в Полтаві, це біда по всій Україні. Я знаєте, що хочу сказати? Мені обидно, що декілька разів я телефонував, Денис таки не взяв трубку. Щоб він доніс це до людей, вивісив ці списки, а може зустрівся ці з людьми. Я вважаю, що це не повага як до старшого свого колеги, як до мене. Я ж сказав, що він такого віку, як і мене діти. По-перше, командності тоді немає. Я вважаю, що наша політична сила повинна бути командна. Як вам сказати, дисциплінована і так далі. Якщо це буде шатання, у нас нічого не вийде. Я вважаю, що ми повинні наводити порядок в своїх рядах. Дякую за увагу. Дякую, Попов. Павлович. Шановні друзі, більше записаних на виступи немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти текст звернення у такому вигляді, як я його зачитав? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Раз, два. Депутати БПП просипаються. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім проти. Сім проти. Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Ви проти чи утримались чи не утримались? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять утримались. Шість утримались. Будь ласка, запишіть ще на комісію. Рішення прийнято. Шість. Хто ще утримався? Сім утримали. Домовились. Зрозуміла ваша думка. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про прийняття рішення про внесення пропозиції щодо відкликання депутата Луценка. Шановні друзі, Поліщука, вибачаюся, я вже заговорився. Шановні друзі, ми з вами щойно обговорили текст звернення. Відповідно, зараз ми повинні прийняти рішення про обговорення пропозиції, рішення про прийняття рішення про відкликання депутата Лосенка. До секретаріату Поліщука, вибачаю. До секретаріату не надходили пропозиції щодо виступу, тому переходимо до голосування. Хто за те, щоб відкликати, почати процедуру відклику депутата Поліщука? Прошу підняти руку. Хто за? Славік, бачу. Проти? Будь ласка, підніміть руку. Раз. Депутати БПП, просніться. Міша Шевченко вам не простить цього. Будь ласка, голосуємо мандатом, хлопці. Раз. БПП, ви голосуєте проти чи ні? Раз. Мандатами. Бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім депутатів проти. Депутатів, представників. Вісім проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Чотири. Ще раз. Хто утримався? Підніміть, будь ласка. Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
7, 8, 9 отримались. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Це у нас про персональний склад ініціативної групи, яка буде збирати підписи за відкликання депутатів. Відповідно, я зачитаю список людей, які подали свої заяви у відповідності до закону та надали ксерокопії паспортів. Бабенко Зінаїда, Блоха Віта, Богодісти, Олександр Будко, Леонід Будко, Людмила Васильєв, Володимир Вертилецький, Анатолій Вінніченко, Михайло Вусик, Володимир, Вусик, Людмила Вусик, Сергій Гніденко, Микола, Горичанина, Ніна, Гриня, Анатолій, Гриня, Олександр, Грузда, Дмитро, Дроніна Ольга, Дудник Вадим, Дудник Лариса, Дудник Тетяна, Іванова Ольга, Єфімова Ольга, Захлістун Тетяна, Збрицька Олена, Звягольська Ніна, Золотярко, Віра, Іванов Олександр, Кислов Ігор, Кіра Касян, Віталій Кисельов, Руслан Кислова, Кисельова Катерина, Кривошапка Олександр, Кричинський Євген, Мазніченко Любом, Кортичан Єгор, Макієнко Володимир, Наказний Дмитро, Панін Ігор, Пирвак Микола, Просяник Зінаїда, Придко Валерій, Селенко Катерина, Самсонова Лідія, Соколова Анна, Сутягін Олександр, Ульянченко Ігор, Христова Синявська Вікторія, Хребко Людмила, Цвіткова Сергій, Цвіткова Тамара, Чирікова Зоряна Олена, Чуприна Катерина, Шамота Олександр, Шейн Марина, Ямщиков Віктор, Яременко Інна. Усього 55 чоловік, які оформили згідно закону необхідну кількість документів і готові збирати підписи. Хто за те, щоб затвердити ініціативну групу по збору підписів в такому вигляді? Прошу голосувати. Хто за? Підняття мандатів, нагадую. Дякую. Пускаємо. Хто проти? Хто проти? Нуль. Утримались? Навіть БПП не втримались. Дякую. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання четвертого про офіційного представника ініціативної групи, який буде представляти групу по відклику депутата Поліщука в територіальній виборчій комісії збирати і подавати документи. За пропозицією організаційного комітету зборів на цю посаду пропонуємо обрати Кісельова Олександра Сергійовича, який подав відповідну заяву та відповідний перелік документів. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Проти – один. Утримались – один. Дякую. Рішення прийнято. І останнє питання порядку денного у нас з вами про затвердження форми підписного листа. Відповідно, згідно закону, підписний лист повинен мати дату зборів, відповідно, сьогоднішній підпис, місце зібрання підписів, територію, назву ради депутата, з якої відкликають, прізвище, ім'я, по батькові депутата, дату набуття повноважень, депутатський суб'єкт висування та прізвище, ім'я, по батькові члена ініціативної групи, які проводить. Також прізвище, ім'я, по батькові людини, які підписала, поставила свій підпис, її дата народження, відомості про громадянство, серія, номер паспорта громадянина України, адреса, місце проживання, дата підписання та підпис. Пропоную затвердити підписний лист в такому вигляді. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Нуль. Утримались? Нуль. Рішення прийнято. На цьому порядок денний наших з вами зборів вичерпаний. Я вдячний всім за увагу, дякую за підтримку і сподіваюся на ваші підписи під підписними листами. Дякую.